У Херсонському державному аграрному університеті відкрили справжній лабораторний комплекс. Подію приурочили до 20-річчя створення кафедри технологій переробки та зберігання сільськогосподарської продукції. На захід запросили представників провідних підприємств області. Були там і наші журналісти. Справжнє морозиво, ковбасу та хлібобулочні вироби відтепер мають змогу виготовляти у Херсонському державному аграрному університеті. Адже тут відкрили унікальний у своєму роді для півдня України справжній лабораторний комплекс. Наше завдання університету – підготувати такого фахівця, який приходив би на підприємство, а йому б керівники підприємства не казали: «Слухай, все, що там тебе вчили в університеті, це ти все забудь, я буду тебе перенавчати, бо в мене інші технології, інше устаткування» і так далі, і тому подібне. Ви бачили сьогодні, що устаткування і лабораторний комплекс аграрного університету, да, він знаходиться на рівні з лабораторними комплексами провідних підприємств Херсонщини. Сучасний виш сьогодні – це поєднання науки і освіти. Це добре розуміють у Херсонському державному аграрному університеті. Саме такий інноваційний підхід до викладання дає можливість підготувати фахівця з урахуванням умов сьогодення. Нові підходи запропонували викладачі кафедри технологій переробки та зберігання сільськогосподарської продукції. Зокрема, відкрито лабораторію якості молока і молочних продуктів, консервування плодів, овочів та ягід, м'яса та риби та лабораторію переробки зернових. Дана лабораторія має можливість опрацьовувати 356 годин лабораторних робіт за навчальний рік. З даного асортименту великого ми починаємо оцінювати якість сировини, самої сировини, складові її, властивості, фізичні, хімічні властивості. Крім сировини, ми можемо оцінювати якість молочних продуктів і, крім цього, виготовляти дані молочні продукти. Саме головне, мабуть, що сьогодні відбулося, це наші студенти показали, що вони можуть робити не гірше, чим це роблять такі ж самі студенти там в Китаї, такі ж самі студенти в Японії. На відкриття лабораторного комплексу запросили і провідних підприємців, які займаються як виробництвом, так і переробкою продукції. Я вважаю, це дуже важливо, коли діти, закінчив університет, вже зайдуть, або інститут, вони зайдуть вже на підприємство, вже з розумінням того, що вони повинні робити на новому обладнанні, на сучасному, знає, як до нього підійти, що з ним зробити і який дати результат. Мої очікування від цього, то, що ми зараз започатковуємо, те, що ви також будете йти в ногу з часом, і ви не просто будете доганяти, а ви будете допомагати і приходити з інноваціями на підприємства і нести з собою цінність. Тобто бути цінними співробітниками, і компанія буде оцінювати вас правильно. Такий проєкт – ще один крок до підвищення інвестиційної привабливості Херсонщини та збереження її людського капіталу.